А доки вирішуючи, де саме влаштовувати дебати, Петро Порошенко вже запросив Володимира Зеленського разом здати аналізи і зробити це завтра о 9 ранку в медпункті НСК «Олімпійський». Як зазначив речник штабу Порошенка Олег Медведєв, це має бути незалежна експертиза фахових лабораторій, а сам чинний президент додав, що готовий оплатити половину витрат, якщо дебати таки організують на стадіоні.